13 березня на засіданні Ради регіонального розвитку Чернігівської області, яке відбулося у філармонійному центрі під головуванням президента України Петра Порошенка, виступив і чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. Про розвиток Чернігова, результати бюджетної децентралізації та найближчі плани і перспективи для нашого міста. Владислав Атрошенко у програмі «З перших уст». На прикладі міста Чернігова я хочу показати тільки частинку тих змін, про які можна встигнути сказати за відведений час. З початку 2016 року для реконструкції найпроблемніших ділянок головних фекальних колекторів, та заміни найпроблемніших фрагментів магістральних водогонів міста ми спрямували 150 мільйонів гривень. І ця робота з заміни мереж буде посилена в 2019-2020 роках, на що планується ще 350 мільйонів гривень видатків бюджету розвитку міста. Один з масштабних прикладів – реконструйований каналізаційний дюкер в районі річки Стрижень, прокладений ще у 72-му році минулого століття. Сьогодні ми розробляємо геоінформаційну карту всіх мереж Чернігова в тримірній системі координат. У 2019-2020 роках за власні та залучені кошти Європейського інвестиційного банку плануємо спрямувати більше 150 мільйонів гривень на реконструкцію підвищувальних насосних станцій із встановленням обладнання з доочистки та знезалізнення води, реконструкцію ряду об'єктів у складі каналізаційних очисних споруд міста. Тепломережі. З 16 по 18 років в Чернігові відновлено більше 10 кілометрів магістральних та розподільчих тепломереж, які забезпечили стабільну та якісну подачу тепла у більш ніж 180 багатоквартирних будинків та гаряче водопостачання влітку, про яке мріють жителі більшості обласних центрів України, включаючи Київ. За попередні роки було суттєво оновлено парк комунальної техніки, який станом на кінець 2015 року на 80% являв собою сусільний металобрухт. Було придбано 52 одиниці техніки на загальну суму 85 мільйонів гривень. В Чернігові докорінно змінюється система збору та транспортування сміття та замінюються всі вуличні урни на європейські сучасні антивандальні. На ці цілі планується витратити тільки в 2019 році більше 20 мільйонів гривень. Не у мріях, а наяву ми претендуємо на звання найчистішого міста в Україні. Цьому питанню я, як міський голова, приділяв і приділяю окрему увагу. І ми з командою змінили регламенти, критерії оцінки якості прибирання та систему мотивації рядових співробітників. Я сказав підлеглим, що Чернігів має бути найхайнішим містом в Україні. І так і буде, а можливо і є вже зараз. Це є гарна амбіція, яку я хочу бачити. І не лише в очах міського голови, а в очах всієї громади. Гордість власним містом. Бо знаєте, яка моя мета децентралізації? Мета децентралізації – це не просто відновлення потенціалу громад. Влад, це за мій рахунок час, не за твій. Так що мета, щоб не було провінції. Мета, щоб взагалі не тільки в місті, в селах не було провінції. Це країна без периферії. Щоб в кожному селі, як Кіптях, голова громади, якою буде виступати після влади, можна було б приймати країн, послів країн Великої Сімки. Щоб ми мали можливість реалізувати потенціал кожного маленького села. Ну а місто Чернігів – це є перлина України. Це клас, це драйв, це туризм. Це IT-сектор, це промисловий центр. Ну і дуже-дуже гарний міський голова. Я спеціально на початок промови поставив ті питання, які не видні оком. Бо видно тільки, за що багато йде розмов, що ми створюємо тільки парки і сквери. А це не є так.
Достатньо уваги за суттєві кошти було спрямовано на капітальні та поточні видатки в галузях освіти та медицини. За 3 роки ми інвестували в освіту 315 мільйонів гривень. З них по напрямку капітальних видатків – 240 мільйонів гривень. Був оновлений парк комп'ютерної техніки в школах міста, закуплені інтерактивні дошки, обладнання та демонстраційні комплекти для предметних кабінетів. А в цьому році ми придбали перші 4 кабінети робототехніки. Комп'ютерну техніку отримали і всі дитячі садки. Триває поступова термореновація всіх будівель освіти та медицини. Ми нарешті позбулись ганебних традицій добровільно-примусового збору так званих благодійних внесків з батьків на потреби шкіл та дитячих садочків. Кожен заклад наразі отримує відповідну суму коштів, виходячи з потреб та наявного контингенту дітей. Маємо сьогодні 35 класів з інклюзивним навчанням в 9 середніх школах міста та 10 інклюзивних груп у 9 дитячих садках. В Чернігові відкрито інклюзивно-ресурсний центр номер 1. Пане президенте, це дійсно казка. Це сучасний інклюзивно-ресурсний центр номер 1. Я правду кажу? Де створені сучасні умови. Скажіть мені, будь ласка, тільки чесно, і не вчителі, і не лікарі. Хто взагалі знав, що таке інклюзія 5 років тому? Точно ніхто. Хочу сказати про себе. Я не знав. Аж допоки Марина не почала займатися інклюзією. І тепер я, як президент, з цією інклюзією лягаю, з цією інклюзією встаю. І на сьогоднішній день ми дійсно скрізь все змінили. Це є наше досягнення. Я вам скажу, що таке інклюзія. Інклюзія – це рівень європейськості нації. Бо від ставлення до дітей і до людей з особливими потребами залежить, чи ми себе вважаємо європейцями, чи ми проходимо тест на європейськість. Не тільки і не стільки по відношенню до ЛГБТ, нехай Бог простить, а до людей з особливими потребами. І сьогодні Чернігів цей тест здає блискуче.